Привіт! Ви на каналі Дженді Дел. І сьогодні ми продовжуємо виживати в Майнкрафті. Це друга серія про охоження Майнкрафту від початку і до кінця. В минулій серії ми вже з вами знайшли місце, де ми почнемо гру. Ми обрали поселення та обрали собі будиночок, в якому почнемо нашу гру. Будемо його розбудовувати. Давайте на початку поскладаємо всі ресурси в скриню і почнемо розвідувати цю місцевість. Сподіваюсь, ми знайдемо тут багато всього цікавого. Я думаю, що ми відразу відправимось на пошуки заліза, також інших корисних ресурсів. Тому збудуємо шахту просто в нашому поселенні. Нам пощастило, і ми відразу знайшли багато-багато вугілля. Воно нам знадобиться для того, щоб зробити смолоскипи і освітити нашу шахту. Тому це дуже пощастило нам. До речі, якщо вам подобаються такі відео і ви хочете, щоб вони виходили частіше, ви можете підтримати цей канал. Ви знайдете в описі під відео посилання. Переходьте та підтримуйте канал Дженді Дел. Спускаємось нижче в шахту, тому що чим нижче ми спустимось, тим більше шансів знайти залізо. І нам знову щастить, і ми знаходимо ще більше заліза. Будемо спускатися вниз і розвідувати шахту. Сподіваюсь, нам навіть вдасться знайти печеру, в якій вдасться знайти багато ресурсів, але потрібно бути обережним, тому що там можуть бути монстри. Продовжуємо спускатись вниз. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові серії. А поки що повертаємось назад. Вже ніч. Я чую, тут є зомбі. Так. Ну що ж, ми здобули перші ресурси. Тепер прийдемось, розвідаємо територію, що є біля нашого поселення. Біля нашого поселення є величезна гора, на якій ростуть сакури. І, мені здається, в цій горі ми можемо знайти великі печери. Так, я не помилився. Тут велетенські печери. Нам обов'язково потрібно буде їх дослідити. Але для початку нам потрібно скрафтити собі перші обладунки, зброю. Тому зберемо деякі ресурси. Нам потрібна деревина. Я думаю, що ми посадимо декілька сакур в нашому поселенні, щоб зробити його більш привабливим. Повертаємось в наше поселення. Ми вже переплавили трохи заліза. Можна почати крафтити залізні інструменти. З ними ми будемо розвиватись значно швидше. Ми скрафтили залізний меч, посадимо декілька сакур для краси. Також звільнимо наш інвентар від зайвих речей, скрафтимо обладунки і, в принципі, давайте продовжимо розвідувати нашу печеру в поселенні. Можливо, там ще залишились якісь ресурси. Спробуємо зробити поворот і будемо копати в сторону великої печери під пагорбом з сакурами. Тут ми знайшли невеличку печеру. Зберемо всі корисні ресурси. Вугілля нам потрібно дуже багато, тому що нам потрібно буде багато смолоскипів. Ми знову знайшли залізо. І я вже чую, що тут є монстри. Потрібно бути обережними і розставляти смолоскипи. Спускаємось все глибше в темряву. Але будемо обережні, бо тут монстрів багатенько. О, ми знайшли знову залізо. Я чую, що зомбі десь поруч. Сподіваюсь, вони до нас не доберуться. О,
О ні, зомбі до нас добрався. У нас залишилось менше половини життя. Спускаємось вниз. Знайшли трошки редстоуну і ми знайшли перший спаунер. Цікаво, що буде в скрині. Так, тут є корисні ресурси, це все нам знадобиться. О, саме час поставити лайк. Поставили? Поставили? Добре. Подивимось, що тут ще є. Так, бачу, що нижче є скелети. Оскільки в нас ще немає луку, ми до них не підемо. Будемо грати обережно, щоб не загинути. Поглянемо, що у нашому поселенні відбувається. Так, відправимо селян спати. Переплавимо все залізо, що ми знайшли. Нам було б добре скрафтити лук. Для цього нам потрібно ще трохи павутини. У нас вже є 3 павутини. А тепер знайдемо якесь дерево. Тому що нам його потрібно буде ще багатенько рубати. Не хотілося б за ним весь час бігати далеко. Тому ми посадимо кілька дерев в нашому поселенні. До речі, якщо вам подобаються такі відео і ви хочете, щоб вони виходили частіше, ви можете підтримати цей канал. Ви знайдете в описі під відео посилання. Переходьте та підтримуйте канал Джанді Дел. Скрафтимо лук. Трохи стріл. Переплавляємо залізо, робимо нові обладунки. Добуваємо трохи дерева. І спробуємо приручити коня, оскільки ми знайшли сідло біля спаунера. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми йшли до поселення, ми бачили вдалині, що світилось також на горизонті ще одне поселення. Ми вирушаємо туди для пошуку ресурсів, спробуємо знайти там щось корисне. Ну що ж, погнали. А приїхали до поселення ми вже вночі, тому тут повно зомбі. Потрібно з ними швиденько розібратися. У нас закінчився меч. Це не є дуже добре. Доведеться справлятися інакше. О ні, кріпер підкрався непомітно, як завжди. Там є ендермен і прийшов ще один зомбі. Доведеться з ним розібратись без меча. І добре, що наш кінь не загинув. Прив'яжемо його і подивимось, що тут ще є. Ми знайшли ще одне сідло. І я думаю, що ми це поселення дослідимо зранку. Подивимось, що тут ще залишилось. Оп, 2 скелети. Зараз ми з ними розберемось. О, я бачу, що вони справляються і без мене. Це дуже класно. Вау, ми знайшли ендерперлину. Я бачу, що голем вночі гарно попрацював над захистом поселення. Приручаємо песика. Та відправляємось досліджувати будиночки, що залишилися. Здається, ми зібрали вже все корисне, тому рухаємось далі. Ух ти, дивіться, що я знайшов. Це ж великий будинок мародерів. Ми обов'язково туди відправимось, але інвентар вже повний, тому потрібно повернутися в поселення і добре підготуватись до такої подорожі. Так, ще десь пам'ятаю, що десь тут поруч був зруйнований портал. Спробуємо його знайти. А ось і портал. Що тут буде в скрині? Інвентар в нас вже заповнюється на максимум. Забираємо все саме головніше. І, я думаю, пора повертатися в наше поселення. Воно знаходиться біля того пагорба з сакурами. Дуже мальовничий пейзаж. Класно, що ми знайшли таке гарне місце. Швиденько повертаємось на базу. Ми знайшли багато цінних ресурсів. Дивіться, який гарний вхід в печеру. Ми обов'язково повернемося в цю печеру і дослідимо її. Я бачу, що там точно має бути дуже багато цінних ресурсів.
Але для початку підготуємось. Ну що ж, ми знайшли багато цінних ресурсів, а також приручили двох компаньйонів – це наш кінь та пес. І тепер нам буде грати цікавіше. Ну що ж, нам потрібно переплавити всі ці ресурси, гарно підготуватися, для того, щоб ми могли вирушити в справжні пригоди. А це вже буде в наступній серії. Якщо вам ця серія сподобалась, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну. У мене на каналі багато відео про Майнкрафт, і я сподіваюся, вам подобається цей контент. Тому пишіть свої коментарі. До зустрічі в нових відео!